Сучасного рівня. Дуже поважна особа. Очолює унікальний навчальний заклад доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, дійсний член Академії педагогічних наук України, член 4-го Не кожен, нехай і талановитий науковець, має змогу заслужити так багато звань. Не кожна, хай і публічна людина, може зібрати на день народження стількох друзів. Не кожен поважний ректор може стояти у витоків створення вищого навчального закладу. Петру І, як щиро величають нашого героя і його однодумці, пощастило і в першому, і в другому, і в третьому. Третє – його найбільша гордість, його найуспішніший проєкт і найгуманніша справа. Рекорд, який ще ніхто у світі не повторив. Україна – назва унікального освітнього проєкту, суть якого у тому, що створений він перш за все для навчання людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми почали робити те, що у розвинених, хорошо розвинених суспільствах давно робиться. Що це є повноправні такі самі члени суспільства і люди з дуже великими, часто надзвичайно потужними інтелектуальними можливостями. Петро Таланчук має неабиякі амбіції. А до амбітності його завжди прилаштовується талант гросмейстера – прораховувати кілька кроків наперед. Ну хто б міг повірити, нехай і солідній поважній людині, яка на початку 2005 року впевнено малювала райдужні перспективи на засніженому будівельному майданчику. Тоді він здавався добрим романтиком. Площа знань. Вона еліпсовидна така, сцена, пристрій для того, щоб можна було запалити факел знань. Сьогодні Україна може похвалитися не лише новими просторими корпусами, а й власною науковою школою. Взагалі сформувати школу – це процес довгий. Це треба, наприклад, близька мені сфера, як наука, значить, така ємна інженерна, прилодобудування, то це треба десь 14-17 років, щоб сформувати школу, і вона почала давати віддачу. Тому ми йдемо дещо іншим шляхом. Ми запрошуємо на роботу до себе людей, які мають вже хороші наробки наукові, і таким чином виходить, як зародок для формування кристалу. Вкидаємо його в наше середовище, а він починає обростати, і вже цей кристал, наукова школа, починає формуватися. І от зараз ми створили у себе 5 науково-дослідних інститутів. Вони ще малочисельні, але справа не в тому. Ми не йдемо шляхом радянської гігантоманії, а ми робимо так, як роблять на Заході в провідних університетах. Науково-дослідні інститути там дуже і дуже невеликі. Ми створили центр новітніх технологій. Проблематика основна та, що є дуже важливою зараз для всього світу. В першу чергу очистка промислових стоків і водопідготовка.
І тут наробки в нас дуже високого рівня. Ну, для прикладу, я скажу, що ми виграли європейський тендер. Є у нас дуже серйозні наробки і інститут, який займається водневою енергетикою. Займаємося ми також розробкою і проєктуванням багатоядрових комп'ютерів, от, і їх програмним забезпеченням. Це такий новітній напрямок, який породжений необхідністю розв'язування багатовимірних задач. Це був перший міністр, який поставив питання про національне виховання, про національну духовність. Це просто дивовижно. Мені дуже прикро, що якось так сталося, що він був на такому якомусь злеті, що я абсолютно переконаний, що це державник найвищого нашого рівня.